Кухня як релакс, вітаю! Приготуємо сьогодні з вами спотикач. Ще з 18 століття ця настоянка користувалася популярністю в українців, особливо в заможної знаті, бо ж готувалася вона на тих самих прянощах, завозили які до нас за кордону. Ну, і як ми вже здогадуємось, назва настоянки походить від слова «спотикатися». Бо ж справді через високий вміст фруктози напій швидко засвоювався, і потім козак, ідучи, трохи спотикався. Смак цієї настоянки такий багатий та цікавий, що, скуштувавши її один раз, ти захочеш ще і ще смакувати. До речі, спотикач буває не лише ягідний. Його роблять зовсім пряним, або ж на каві чи з м'ятою. Тож кожного разу, відновлюючи той чи інший забутий рецепт, дивуєшся кулінарному багатству та різноманіттю рецептів наших дідів-прадідів. Отже, беремо 0,5 кілограма смородини, її потрібно почавити, щоб віддала сік. Для того перекладаємо масу на сито і злегка вминаємо ложкою. Тим часом, поки стече сік, в каструльку насипати 200 грамів цукру та влити 220 мл води. Помішати до розчинення цукру та уварювати сироп на вогні 10-15 хвилин до легенького загустіння. Вливаємо отриманий сік в каструлю з сиропом, розмішуємо та варимо ще 10 хвилин. І ось тоді додаємо 1/3 чайної ложки кориці та дрібку мускату. Проварюємо 1 хвилинку, аби прянощі добре прогрілися та розкрились. Вимикаємо вогонь і чекаємо, доки сироп трохи охолоне, і вже в гарячий сироп вливаю 300 мл горілки та накриваю кришкою. Напій має охолонути і тоді розливаю його в пляшку чи глиняну спеціальну тару для кращого збереження смакових якостей. Ну, а вичавки смородини, які залишилися після приготування спотикача, ми з вами візьмемо, добавимо цукру та приготуємо смачний, ароматний смородиновий джем.